На російських пропагандистських каналах проскакують промінчики правди. Після фактичної поразки окупантів в Україні за останні дні в російських ЗМІ можна почути те, що раніше нереально було собі уявити. Навіть Карен Шахназаров, який кричав, що Україну захопили фашисти, тепер говорить, що українці – згуртована нація. Вони за 30 років, судя по всьому, взагалі сколотили націю. Та нація, яка за пределами... Ну, Донбасс, Крым, но вообще ощущение, что вот эта нация, которая центральная, западная Украина, она стала достаточно единой. Мы не видим массовой сдачи в плен, мы не видим, так сказать, особые, как говорится, особой приветливости со стороны украинских граждан. У досягненні цілей російських окупантів уже почав сумніватися навіть топ-пропагандист Володимир Соловйов. Схоже, він допетрив, що Росії у разі продовження війни чекатиме крах. Ми все одно вважаємося іщадієм ада. І очевидно, що, що б не було, нас будуть ненавидіти, Запад ненавидіти довго, а війну не виграти, або там, не завершити цю операцію з заявленими цілями ми просто не можемо. Тому що, в кінцевому итоге, переведе іначе... к гибели самой России. Так званий військовий експерт Яків Кедмі, який від самого початку вважав, що так звана військова операція потрібна для миру і Росія обов'язково переможе. Однак тепер він, схоже, зрозумів, що плани Кремля таки провалилися. Ну, до сьогоднішнього дня ні одного серйозного міста не взяли. Ну, Херсон і то так собі. А Полтава-то вже скільки? Уже почти две недели с начала операции ни одного города не взяли. Ни в одном городе не сменилась власть. Наоборот. Все, что происходит, только укрепляет власть в городах. Така риторика неабияк засмутила і самого пропагандиста Соловйова. І так настроєння тяжеле. Ти зараз мене своїм песимізмом зовсім в грусь вганяєш. Тим не менш, пропаганда триває. Так, в ефірі телеканалу «Звізда» ветеран російської армії запропонував вшанувати загиблих в Україні окупантів хвилиною мовчання, на що ведучий став закривати йому рота, вигукуючи, що в Україні немає втрат серед російських військових, там лише тріумф російської зброї та тріумф російської армії.